20 січня у Хмельницькому відбулися зустрічі з мешканцями мікрорайонів Дубово та Озерна. Говорили про наболіле, а саме пільгове перевезення та транспортна розв'язка міста. Першим місцем зустрічі стала кінцева зупинка автобусного маршруту номер 12. Тут пенсіонери одразу обступили начальника управління транспорту та зв'язку зі своїми скаргами та пропозиціями. Здебільшого обговорювали проблеми пільгового перевезення. Нарікають на водіїв, які відмовляються возити пільговиків. Тому вимагають у влади талони, які будуть гарантувати безкоштовний проїзд. Нас тут багато. Тих два пільгових місця, чи навіть три, вони не забезпечують тих, щоб ми могли посередині вже сісти. Кінцева зупинка, сідає дві людини і все, і їде. Те, що нам влада розказує, що там два місця, три місця, це нереально. Влада, міський голова, міська рада, виконавчий комітет повинні розглянути зовсім це діло по-другому. Повинні нам пенсіонерам. Согласно того, скільки міська рада може виділити на одного пенсіонера з нас грошей, видати нам талони. Піклуються у громаді і про дітей. Кажуть, що ті після закінчення навчального дня не мають чим дістатись до домівок. І так само діти могли б і школи, тому що 12-й в день не ходить. У них дуже якийсь розрив цей чи перерив, і малесенький автобус, а діти в школи не мають чим їхати. А так буде, хай навіть невеликий цей автобус, а хоча б менший, такий, як оце 30-й, дали 30-й, а? І щоб йшов по Куприна і по Рибалку на проспект і на Озерну, щоб йшов цією стороною. Проблеми з перевезенням існують і на кінцевій зупинці автобусного маршруту номер 30. За словами жителів мікрорайону Дубово, маршруток просто не вистачає. Тому людям доводиться чекати майже по півгодини. По-перше, по пільгових перевезеннях питання. По-друге, те, що маршрутів не вистачає, їх не вистачає катастрофічно, розумієте? Люди стоять по півгодини, 40 хвилин, дочікуючи цих маршрутів. Щоб вирішити цю проблему, запустили габаритний автобус 30АС. Сподівається, що він розвантажить пасажиропотік. Загалом це, по суті, той же самий автобусний маршрут, як і 30-й. Єдина різниця – це в класі транспортного засобу. Даний маршрут він буде курсуватиме по вулиці Казацькій, тому що безпосередньо по вулиці Купріна в нас транспорту достатньо, вулиця Козацька залишається тільки 30-й маршрут. Тому ми додали туди 30-й А, це будуть великогабаритні автобуси, які будуть забезпечити безпосередньо вулицю Козацьку. Та от проблеми із довозом школярів це не вирішить. Більша частина дітей з мікрорайону Дубово навчається у 18-й школі, що знаходиться по вулиці Купріна, 12. І туди дістаються з пересадками, витрачаючи немалі кошти. Найкраще це було б, звичайно, хоча б один день дійсно промоніторили, де ми живемо, в яких умовах ми добираємося, оскільки дороги немає. Останнім часом маршрутка стала найгірше ходити. Ну і, звичайно, вартість, тому що відстаюють інтереси кожен свої. Пенсіонери, звичайно, вони хочуть безкоштовно їздити, ми їх розуміємо, але у нас є діти, яких ми з пересадкою до школи доправляємо, і також нам це дуже вартісно виходить. За останні декілька років мікрорайон Озерна стрімко розбудовується, і проблеми у нестачі міського транспорту стає дедалі серйознішою. Тому люди вимагають, аби запустили ще один маршрут, відкоригували вже існуючі. Ближайший городський транспорт у нас либо Кольцеве Озерне, либо остановка возле Костёла. Є вже розроблені маршрути, це 35-35А, 38-38А. Тому ми просимо, щоб вони двигались по нашій вулиці, забирали нас в город і з города на роботу, з роботи, дітей в школу, за школу. Управління транспорту та зв'язку обіцяють, що громадські збори не пройдуть дарма. Усі зауваження та пропозиції розглянуть. Проводили сьогодні збори по мікрорайону Дубове, спілкувалися з пасажирами, з мешканцями. Всі питання, які зауважені, які лунали, ми ставимо на меті для себе вже опрацьовувати, врегулювати для максимального забезпечення пасажирів. Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.